На ранок сьогодні в лікарні перебувало 144 хворих з коронавірусною інфекцією, 9 з яких знаходяться в реанімації, 2 на ШВЛ були. До 12 годин сьогоднішнього дня ще 6 було госпіталізовано, тобто зараз 150 хворих. Відкриття відділення 3-ї міської лікарні на 50 ліжок – це дуже полегшить роботу. Це дасть змогу всім необхідним хворим, які потребують лікування на стаціонарному ліжку, отримати лікування. За ці 2-3 дні, поки хворі поступають будуть в 3-ю міську лікарню, ми зможемо виписати одужавших хворих. Ми робимо в своїй лабораторії тест ПЛР контрольний, і якщо такі хворі будуть, ви будете підписуватися під нагляд сімейного лікаря, буду виставити до роботи, ну, взагалі від стану хворого. Тобто це дуже добре, що в місті ще одна лікарня є. Ми працюємо з ними в такому в тісному співдружності, допомагаємо один одному.